Ось тут моя улюблена кімната в домі, і, по суті, тут я влаштувала своє робоче місце, тому що тут почуваюся найбільш комфортно і затишно. Для Людмили Казмірук домашній офіс – це і навчальний клас, і місце для занять творчістю. У школі вона викладає англійську, а у вільний час виготовляє ляльки Тіллі. Перша з них тепер її своєрідний талісман. Вона досі ще в хорошому стані, досить. Ось, ну, вона такий дуже приємний спогад, тому що дійсно вона вийшла досить якісна. Якщо для когось дистанційне навчання – це справжнє випробування, то для неї тут більше переваг. Недоліком для мене в дистанційній роботі є те, що все-таки відсутній людський контакт. Немає тих обіймів, немає живих оченят, і це найбільший для мене недолік. Перевага є те, що все-таки можливо якось спланувати, тобі більше часу з'являється. Людмила каже, є чимало освітніх програм і технологій, які дозволяють зробити навчальний процес цікавим і дистанційно. Для мене найбільш комфортним в роботі є Zoom, він для мене найбільш продуктивний. Тобто я можу вивести і будь-яке відео, і гру, і фотографію, граматичні завдання створити. Тут є дошка, на якій можна писати, можна малювати. Для того, щоб домашній офіс був затишним, окрім зручного крісла, жінка радить розташовувати речі так, щоб усе було під рукою. Для неї це підручники, книги. На робочому столі Людмили завжди улюблений горня-подарунок, наповнений водою або чаєм. Береш горнятку, читаєш – ну, проблема. Настрій створять квіти у горщику або у вазі, каже Людмила. Серед переваг роботи вдома також. Плюс економія для мене часу в тому, що, наприклад, ти доїжджаєш на роботу, повертаєшся до роботи, десь якщо в тебе там є якісь перерви, ти все рівно знаходишся на роботі, а тут ти можеш відволіктися. Зокрема, й на домашні справи або на допомогу в навчанні дітям. А в перервах між роботою завжди є час для кото-розрядки.